Чи подобаються вам такі центри трудового розважання? Чи часто ви відвідуєте, можливо, сімейного типу центри? Можливо, дитячі розваги любите? У мене є коло дому два, я постійно розриваюся між ними. В який піти, тому що враховуючи науково-технічний прогрес і специфіку життя в великих містах, вони постійно намагаються придумати щось нове. І один з них в Києві навіть придумав в середині аквапарк величезний на третьому поверсі, уявляєш, який там найбільше чуть не в Європі. Так що це такий сурідний спорт. Ходити і постійно дивитися, о, що ті придумали. Давно не буде, рік. Чому? Поняття немає. Забув дорогу до Володимира. Так, ми їхали з Болгарії. Як відпочив? Ні, на концерті. Стільки концертів, скільки вони побачили на своєму житті. Тим більше не моїх. То я думаю, я їх не маю шансів здивуватися. Надовго ви? Надовго приїхали? На 7 годин 25 хвилин. Катається, ну не треба випускати в пустий зал. Може бути жертва. Ні, я прекрасно їжджу, але може бути жертва. Знаєш, після того, коли я пішов, мене ж почала спина боліти, я пішов і знайшов там кучу всяких штук, яких раніше не було. От, то я почав трошки елегантніше до того всього ставитися, тому що 40 років це вже видно і вік, що не можна дозволяти собі з'їжджати з горнолижного спуску на ровері вниз. От, але вони в мене в арсеналі є, в поліції їжджу, від собак втікаю. У мене на радарі дуже багато собак, таких гулящих, знаєш. І треба їхати з пістолетом реально, бо ти їдеш, вони біжать так тихенько, тільки щелепи так за педалями, стараються тебе за ногу злапати. Якщо вдасться, то я роздіну до гола клавішника. Він єдиний з групи, що може показати щось нове в стилі ню. Ліпшим людям ліпшого міста. Добрий вечір! Я або задовго тут не був, або щось тут помінялося. Раніше якось так воно було. Як крикнули і до ми лягали просто. А зараз або піцу не писали, але може я ще піду, може піцу вильнем, ні? Добрий вечір, ліпшим людям, ліпшого міста! Що тут довго говорити? Тут треба щось грати, ні? Як настрій взагалі? Я буду чи. Поки та піца тут ніфіга не буде, всі ті очі. Куди береш на сьогодні кусок? Я пропоную зробити такий конвейер. Давайте так от, на тих тарілочках і туди. Чинні передавати. Хто за? Дві що робите? Нафиг той скрябин, пацани, їдьте додому. Дивіться, яка красота. Газ, руки, ноги, поїхали. Ти що, так постійно стоїш? Руками махай! Бою у вагоні метро, людей напало все конкретно, як це льоке відро. Мене до тебе пристиснули, відвернутись я не міг. Ми у позі еротичні були завнені в тупі. Елегантний мужчина, український інженер. Я відвикину от моїх дві зупинки, чуть не вмер. Зашепіли двері, станція хреща. На руку червоне, як картопливий подат. Перекладені тілами виїжджають з землі. Розумієш, що кролю не розійтися ні. Я лишу лепехем, забігаю в стен. Замовляю на цікаве подорожити дух. Ми цілий день так сиділи, говорили і курили. Пахли дим дирі, бою, говорили і курили. Потім люди прийшли і до нас.